Люди, які співають для вас. 20 років музики у моїй програмі. З Новим роком та Різдвом, Христовим, миру, любові, тепла, щасливого Нового року і веселих свят. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» лауреат першого фестивалю естрадної пісні «Прем'єр-фест», який нещодавно відбувся у Тернополі, співачка та композитор Юлія Шпинда-Малик. Про себе у «Галкліпі» вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас. Я лину на зустріч з тобою з розлук. Бо в світі бракує твоїх ніжних рук. З тобою всміхнеться надія мені, але не скажу ані так, ані ні. Я потім в обійми твої прилечу, і буде в нас щастя. Для усіх людей добрих, які дивляться і слухають нас, і знайомляться з тобою вперше, давай повернемось в дитинство і розпочнемо ту хронологію твого творчого життя для усіх людей добрих, які слухають і дивляться нас. Все починалося з дитинства, я думаю, так як і в кожного, це є ті початки, де можна побачити зерно, яке потім проростає у щось. У когось у творчість, у когось у щось інше. У мене це переросло у творчість, у музику. Все починалося в домашніх стінах, серед батьків, серед рідних. Ми співали вдома завжди, це всі релігійні свята.
колядки, щедрівки, на Пасху співали також. Були постійними учасниками церковного хору, я і своїми рідними, а я не сама росла. Крім мене ще троє діток було в сім'ї, нам було весело і співати було з ким. Перші такі, можна сказати, професійні кроки у співі я зробила разом із своїм братом, рідним Максимом. Це у нас був сімейний дует. Ми у складі цього дуету ми побували на багатьох конкурсах дитячих і фестивалях. Пісні свої писати я розпочала тільки нещодавно, до того ще було багато і багато такого становлення, можна сказати, музичного. Я почала співати в дуеті з братом, потім захотіла здобути професійну музичну освіту, вступила в Тернопільське музичне училище на Дергенський хоровий факультет. І це відчувається. Дякую. Наступним кроком я все-таки відчувала, що мені бракує такої хорошої музичної бази, щоб я могла сама покладатися на свій смак, на свої знання. І я вирішила здобувати вищу професійну музичну освіту. Зробити наступний крок. Так, наступний крок. І цим наступним кроком у навчанні була Національна музична академія імені Петра Ілліча Чайковського у місті Києві. Це також був Диригентсько-хоровий факультет, який нещодавно я закінчила, вірніше, яку академію я закінчила нещодавно, у 2010 році, а композиторством розпочала займатися у 2009 році. Це була така перша моя спроба. У мене просто виникло бажання написати щось для себе і своїм братом. І поділити чимось своїм, так? Так, так. Щось нове, вже не дитяче, та якби, можна сказати, заявити про себе і з братом знову ж таки. Тому що це все, що було до того, це був дитячий період, а нового репертуару у нас не було. І ось з'явилася хороша нагода для цього. Але тут виникло питання, де знайти текст до пісні, оскільки я текстів не пишу. І все ще попереду. Так, можливо, можливо. І я знала до того вже відомого такого тернопільського поета-пісняра Сергія Сірого. Я до нього звернулася і попросила, щоб він написав текст пісні для дуету брата і сестри. І тут тема постало питання тематики також, на яку ж тематику писати. І не хотілося тематики про кохання, тому що це якось нелогічно, брат і сестра. Також національна тематика якось дуже сьогодні вже дуже сильно поширена. Хотілося щось таке на нейтральну тему. І от Сергій Сірий написав текст на таку позитивну, добру тему. Пісня називається «Доброго дня», побажання хорошого дня людям і доброго настрою. Ну, Сірий – це великий романтик. Так, це правда. І хочу сказати дещо цікаве, те, що стосується цієї пісні. Можна сказати, це моя перша ластівка, і в неї хороша доля. Згодом ця пісня була перекладена на англійську мову, і їй було надано статус гімну Міжнародної благодійної організації «Челіс», центральний офіс якої є у Канаді. Одразу в десятку. Так, можна так сказати. І тепер я просто безмежно рада тому, що цю пісню, яку я написала в Тернополі, мають змогу співати не тільки в нас на Україні, на Тернопільщині, а і за кордоном. Це є понад 14 країн світу, і я була свідком, мені надсилали відео, я бачила, як дітки з різних країн, це і афроамериканці, і латиноамериканці, виконують цю пісню на англійській мові. Ну, це взагалі, це найбільше щастя, мені здається. Це свідчення того, що ти на своєму місці. Нещодавно у Тернополі відбувся прем'єрний фестиваль естрадних пісень, на якому ти стала лауреатом. Перші враження від, мабуть, першого фестивалю і від прем'єрної цієї пісні, яку люди усі добре слухали. Від фестивалю хороше враження, тому що
взагалі сама ідея мені подобається – фестиваль прем'єрних пісень. Найважливіша умова цього фестивалю – це те, щоб були тільки самі прем'єри. Це вже цікаво. Тобто люди готуються, пишуть щось нове, свіже, не витягують своїх запасів, щось таке старе вже забути, а це щось нове, значить, це цікаво. Пролунав телефонний дзвінок від Сергія Сірого. Він сказав мені: «Юля, а ти чула, що у Тернополі має проводитися конкурс прем'єрних пісень?» І я сказала, що ні, я цією інформацією ще не володію, але це дуже цікаво. І я пошукала в інтернеті інформації стосовно цього конкурсу, умови, що потрібно. І швиденько у мене пісня вже була написана, вона ще ніде не звучала, отже була прем'єрною, значить були всі умови для того, щоб подати заявку на цей конкурс-фестиваль. І так склалося. Була впевненість у тому, що пісня буде помічена людьми, в першу чергу слухачами, які люблять українську естрадну пісню? Ну, я дуже хотіла, щоб вона була помічена, але такої впевненості, ну, я взагалі не належу до таких дуже самовпевнених людей. Хотілося, звичайно, щоб її... Цікаво було взагалі думка зі сторони, тому що це... Я тільки нещодавно почала писати, і це для мене вдвічі важливо, щоб хтось зі сторони, з професіоналів, сказав, вартує цим ділом мені займатися чи не потрібно. Зрозуміло, що вартує, і потрібно далі творити, писати нові пісні. Люди, які співають для вас.
ті люди, які поруч з тобою, ті люди, яким ти хочеш вже зараз сказати велике людське дякую за розуміння, ті люди, без яких не відбулась би співачка-композитор Юлія Шпенда-Малик. В першу чергу хочу подякувати Господу Богу і своїм батькам, і також всім рідним своїм, рідним братам і сестричкам, з якими я співала, з Маличку, і з яких все починалося. І також, звичайно, не можу обійти увагою усіх викладачів, які вчителів, які займалися зі мною, вкладали в мене свою душу, свої знання. Це є і викладачі музичного училища, це є Ігор Прокопович Левенець, Олена Михайлівна Явна. Також не можу обійти увагою свою сестру двоюрідну, яка також є композитором, це Ольга Вішко-Драгомерецька. Звичайно, не можу не сказати за відомого в Тернополі композитора і педагога з вокалу, це Юрій Миколайович Крохін. Ну і ще багато і багато людей, яким я вдячна за все, що вони для мене зробили. Також, звичайно, хочу подякувати своєму чоловікові, який є невід'ємною частиною мене і який завжди мені допомагає і підтримує мене у всіх моїх творчих починаннях. Дякую йому і сподіваюся, що така підтримка буде мене супроводжувати і надалі. Люди, які співають для вас. Ти торкнувся довгій моїх світанковим цілунком неба. Я впіймала м'який твій сміх. Найщиріші, найдобріші,
тепліші побажання для усіх людей, які сьогодні знайомились з тобою і слухали нас. Від щирого серця вітаю усіх з Новим роком та з Різдвом Христовим. Нехай у ваших домівках завжди буде тепло і затишно. Нехай у ваших домівках завжди панує любов і затишок. Добра вам і всього найкращого. Миру, любові, тепла твоїм рідним, твоїм близьким. Я дякую Всевишньому, що такі люди є посеред нас на землі. Пісень добрих глядачів, вдячних і до скорої зустрічі. Сьогодні в гостях у Галкліпу була лауреат першого фестивалю естрадної пісні «Прем'єр-фест», який нещодавно відбувся у Тернополі, співачка та композитор Юлія Шпенда-Малик. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. Головне, будьте здорові, побачимось на нашому каналі. Веселих свят! Продовження буде.